Екс-міністр Словацької республіки Петер Плавчан презентував виставку творів в Ужгороді. Експозицію під назвою «Біженці» відкрили в обласному художньому музеї імені Йосипа Букшая в межах благодійної платформи «Під час війни». На офіційному відкритті виставки Петер Плавчан висловив підтримку українському народу у боротьбі проти російської агресії. І у своїх творах він відобразив те, що його хвилює. Це доля українських біженців, які через війну нині розкидані по країнах усього світу, в тому числі й Словаччині. Всюди в світі, в Європі, а й на Словенську нас трапить. Скрізь у світі, в Європі та Словаччині ми стурбовані цією важкою ситуацією, яку терпить український народ, як в Україні, так і поза її межами, як біженці. І тому я хотів показати цією виставкою та цими роботами, що ми співчуваємо, співпереживаємо стражданням українського народу. І я хотів висловити нашу підтримку, яку вони мають навіть за кордоном. Петер Плавчан не має академічної освіти. Проте він навчався образотворчому мистецтву у майстернях знаменитих художників. За допомогою творчості автор виражає себе і своє ставлення до суспільно важливих процесів та подій, що відбуваються у світі. Наприклад, сам намалював цикл з 75-му. Наприклад, я намалював цикл до 75-річчя Голокосту, а також намалював цикл кілька років тому про біженців з Африки, які втекли до Європи. А також, наприклад, у мене є цикл із картинами про ковід, з порожніми вулицями, темними вікнами та чорним сонцем на небі, що символізує смерть і страждання людей. Залишитися осторонь чужої біди війни в Україні Петер Плавчан не зміг. Відтак, майже з початку повномасштабного вторгнення, художник малює українських біженців, які опинилися у Словаччині, зокрема у Братиславі. Закарпатські художники, які оглянули виставку, відзначають, що у кожній роботі автора відчутні переживання, і монохромне зображення тільки підсилює відчуття болю за український народ. Відчувати, що наші переживання, наші проблеми відчувають десь люди, які знаходяться далеко від нас, але в душі вони з нами. І пан Плавчан, пан Петер, як бачимо сьогодні, він знайшов спосіб, яким чином передати ті співчуття нашим людям, які переживання. І саме головне, та монохромність, якою автор вибрав певний колір, яким він інтерпретує свої роботи, значить, цим самим він підкреслив ті переживання, які відчуваються в кожній роботі. Для мене є важливіше, як фарбність тема. То знамена, що я се покушам вельми єдно. Тема важливіша за колір. Це означає, що я намагаюся використовувати дуже прості засоби вираження та принаймні монохромність із двома кольорами, щоб виразити більше, щоб колір не домінував над тим, що я хочу сказати людям. Це не означає, що картина беззмістовна, але я почав малювати двома кольорами саме для того, щоб люди не помічали колір, але щоб це було гарне зображення. Найважливіше те, що зображено на полотні, щоб люди це розуміли, можливо, і трохи пофілософствували над тим, що вони бачать на цих картинах. Що на тому образі є, аби порозмішляли, а трошку си в духу зафілософували о том, що на тому образі видя. Виставка Петера Плавчана є доповненням благодійної виставки продажу в межах платформи «Під час війни» на підтримку Збройних сил України. Дуже філософсько відноситься і відчуває дуже тонко всі проблеми, які зараз пов'язані в нашій країні. Я думаю, що виставка вдала, і хочу ще наголосити, що автор продає свої роботи і по символічній фактично ціні, і всі кошти він передає на ЗСУ. Мистецька платформа «Під час війни», яка діє в обласному художньому музеї, постійно поповнюється новими творами авторів з різних куточків України та з-за кордону. За бажанням можна придбати роботи. Частина вилучених коштів спрямовується на підтримку української армії.